За сонцем хмаронька пливе. Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. Червоні поле розстилає, і сонце з патоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малою годину, ніби серце відпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.